Я не вірю в цю всю літературну художній свіст про кохання до одного об'єкту, як я його побачила, і все в моєму серці перевернулося, і ця пісня розпочалась та закінчилась. Я люблю саму ідею авангарду. Чому люди не люблять авангард, Малевича, конструктивізм? Тому що це не візуальне мистецтво. От ви бачите, тут зараз колони є, валюти, такий декор, потім бароко, класицизм. Все зрозуміло, правильно? Гарна завітушки, а тут конструктивізм, модернізм, все сіре, все таке просте. Що там дивитися? Що це за архітектура? І тут знову питання, чому людина обирає такий стиль і обирає цю простоту? Ну, мабуть, тому що кожен стиль – це певне відображення твого життя. І авангард – це все ж таки не візуальне мистецтво, і людина своїм оком не розуміє його. Для цього потрібен мозок. Ну, це інший зміст. Ну, знаєте, от люди люблять там складну якусь їжу, там якісь салати складні, там кулінарію. А я люблю просту їжу, зварив м'ясо і все. От тобі і конструктивізм. Тому що конструктивізм – це чистота, простота і мінімалізм. А тим паче у нас час, коли ми всі ці консюмеристи, потребітелі, ну, що може бути краще за мінімалізм? Ну, який потім народився, звісно, з модернізму. Цікава історія така. Я їхала, думаю, дай зупинюся. Зупинилася. Я їхала з окружної, думаю, вау, потрібно пофотографувати. Ну, класно ж, їдеш. Тут в цьому районі не досить приваблива архітектура, ну, так загально. Ну, периферія, ми розуміємо, деякі будівлі такі цікаві, вже більш пізні, вже там в сталінській епохі. І тут я їду, бац, і воно стоїть. Ну, я знала про нього, що воно таке є, там бачила фотки в відкритих якихось джерелах. А тут, ну, от, усе. Ну, з точки зору формотворення, звісно, це дуже цікава будівля, як на мене. Що там, динаміка, вертикальна лінія, кудись горизонтальна лінія. Ну, а як пояснити людині, в чому цінність? Людина ж не зрозуміє всю цю красоту цих об'ємів, як вони там пластично кудись перетікають, як там... Ну, не зрозуміє. А можливо, ідею свободи, волі, ну той коротенький період, коли воно було ще до репресій, до такого імперського стилю правління. Бо стиль же ж проявляється саме через, скажімо, державне таке управління, через образ життя. Тобто, якщо ми бачимо авангард, то там одні напрямки життя, це свобода, якісь там мітинги, декларації, маніфести, там, що там, якісь такі вихідки цього бурлюка, які там одягалися, якось ходили демонстративно, щось показували. А потім вже ми бачимо інший підхід. Ну, в цих репресіях, як людина стає зажатою, невільною, як вона вже вдягається, там, як сказала партія. І тому оце цікаво, бо це вияв свободи, це вияв, можливо, людини. За яким об'єктом я сумую? Я сумую за Хартогом. Я взагалі його ніколи не бачила в тому вигляді, в якому його запроєктували. Там все ж таки дві реконструкції. Перша
перший такий образ об'єкту дуже динамічний, другий після реконструкції теж динамічний конструктивізм, але трішки розширили, надбавили, він вже не такий цікавий. Третій вже, коли з нього зробили цей такий торт, і там наліпили всі ці штуки, ну теж гарно, гарно, але це вже все було. На жаль, мені не довелося бачити їх наочно. Але б було цікаво взагалі, можливо, колись зняти із будівель на Держпромі, яких там цим кабанчиком обклали, і ну, трішки їх, як вони кажуть, облагородили. А так, ну не цікаві вони стали. Я думаю, що цього не трапиться, ніколи їх не повернуть до того стану. Бо вже часи не ті, і грошей нема, і люди не зрозуміють, бо воно вже набуло своїх якихось певну історію. Але було цікаво. Я не вірю всяке, тому що там на благо чогось, я хочу там щось довести для потомків, залишити нашим нащадкам. Взагалі це не вірю. Людина робить тільки тому, що вона генетично цим обумовлена. І все. Ну, комусь закладено тільки три чинника. Тобто це харчуватися, розмножуватись та безпека. А у когось четвертий чинник з'являється, щось робити. От кожен щось робить. Що робитиму далі? Значить, ну, кави поп'ю. Що я можу ще робити? Ну, те, що я казала, вірю в віртуальну реальність. Ну, нема сил, нема часу, ну, на саме такий активізм, такий, де на барикадах потрібно стояти. Я не вмію цього, не знаю цього, не можу цього. Все. That's all. Ну, не вмію я на барикадах стояти. І це, весь цей активізм для мене призводить до психічних розладів та нервозів. Тому більш спокійна віртуальна реальність.